Звідки береться та з чого складається звичайна кухонна сіль? Що можна приготувати з кавуна і як вилуплюється та зростає каченя? Все це разом з вихователями досліджують діти у дошкільному навчальному закладі номер 20 у Кам'янець-Подільському на Хмельниччині. На заняттях вивчають те, з чим людина має справу в повсякденному житті. Завдяки таким цікавим прикладним практикам діти розвиваються та адаптовуються до переходу на інший рівень освіти. Кожен ранок у дитячому садочку групи «Гномики» починається ось біля цієї дошки. Діти за допомогою вихователів обирають тему, яку будуть вивчати. Центрами тут називають окремі локації, створені у групі. Саме тут юні дослідники опановують практичні навички. На одному з таких занять під назвою «Чарівні кристали» діти вивчали властивості звичайної солі. Ми легенько солили діткам помідор. І хлопчик лизнув і каже, що це таке? Ми кажемо, дітки, ви б хотіли дізнатися, що це таке? І так з'явилася тема кристалів. На такі заняття запрошують і батьків, вихователі певнять, така спільна робота лише сприяє набуттю необхідних навичок та всебічному розвитку дітей. Сьогодні вихованці разом з батьками досліджують кавун, роблять з ягоди смузі, малюють його та розглядають м'якоть під мікроскопом. Ми бачимо, що наші випускники, вони можуть конкурувати. Сьогодні нова українська школа має можливість, має на меті виховати дитину, яка має власний досвід, яка має власні знання. І як бачите, працюючи в центрах діяльності, діти мають можливість обрати, мають можливість поекспериментувати, попробувати і здобути власний досвід. Саме діти в цьому садочку є ініціаторами таких занять, кажуть вихователі. Вони самі подають ідеї для майбутніх досліджень. Навесні 5-річну Мію зацікавило качення, яке вона побачила в селі. Вона принесла його у групу, і вже всі гуртом діти вивчали, як з'являється на світ і росте цей птах. Як воно вилуплюється, що робити, треба його годувати. Вихователі закладу залюбки діляться своїм досвідом з іншими колегами і щоразу вигадують нові підходи, які б ефективно засвоювали вихованці садочку. Цей дитячий садок став учасником проєкту ЮНІСЕФ, ініційованого Міністерством освіти і науки України. Мета проєкту – показати досвід роботи дитячих садочків, який надихає, щоб покращувати дошкільну освіту для кожної дитини. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом із Міністерством освіти і науки України запускають спецпроєкт «Садок на зразок», щоб відзначити дитячі садочки, які застосовують передові підходи та інновації. Мета проєкту – показати досвід, який надихає, і таким чином покращити дошкільну освіту для кожної дитини. До нас зараз приєднується голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде. Містер Мамедзаде, дякую, що долучилися. Дякую за запрошення. Поясніть, будь ласка, чому ранній розвиток важливий для гармонійного розвитку дітей та їхньої освіти в майбутньому? Відомий факт, що ранні роки – це унікальний час у житті кожного. Досвід, отриманий в ці роки, відіграє вирішальну роль у розвитку мозку та закладає основу для навчання, здоров'я та поведінки протягом усього життя. І якість цього досвіду у дитини визначає, чи це буде міцна основа, чи слабка. Звісно, у кожної дитини різний досвід і різні можливості, але саме раннє дитинство – це вікно можливостей для формування траєкторії цілісного розвитку дитини та закладення фундаменту для її майбутнього. Різноманітні дослідження показують, що перші роки життя дитини є вирішальними. Кожну секунду в ранньому дитинстві створюється 1 мільйон нейронних зв'язків. До 2 років мозок дитини становить 80% від розміру дорослої людини, а до 5 років вже всі 90%.
Тож, щоб повністю розкрити свій потенціал, дітям необхідний доступ до охорони здоров'я та харчування. Їм потрібен захист та відчуття безпеки, які забезпечують для них дорослі. Відповідальний догляд передбачає, що дорослі будуть проводити час із дитиною, розмовляти з нею, читати та співати для неї, грати разом в ігри. Це все має критичне значення для їхнього розвитку. Раннє втручання підвищує шанси на успішність, продуктивність, процвітання та забезпечення рівних можливостей для дівчаток і хлопчиків. На мою думку, в українських реаліях ранній розвиток особливо важливий, оскільки він відіграватиме неоціненну роль у відновленні після завершення війни, сприяючи розбудові людського потенціалу України, який є дуже важливим активом країни. Як ви оцінюєте важливість дошкільної освіти як першого етапу в системі освіти? Який вплив вона має на формування особистості дитини та її майбутню успішність? The world of early childhood education is very unique and distinct stage in the child. Дошкільна освіта – це окремий етап у розвитку дитини. У цей період діти розвиваються через гру та спілкування. Тому заклади освіти мають бути побудовані таким чином, щоб вони могли забезпечити ці складові. Дошкільні заклади допомагають дітям набути багато важливих навичок, які формують їхню особистість та успішність у майбутньому. Окрім мовної компетенції, базової логіки та математики, а також дрібної моторики, дошкільнята розвивають емоційний інтелект та соціальні звички, які є надзвичайно важливими у сучасному світі. Через гру діти вчаться дотримуватися правил, працювати в команді, брати на себе відповідальність, проявляти ініціативу тощо. Вони також розвивають вміння відстоювати свою думку, робити вибір, критично мислити, взаємодіяти та домовлятися. Тут також звернуся до даних досліджень, які показують, що принаймні один рік дошкільної освіти збільшує шанси дитини закінчити середню школу на 28%. Інше цікаве дослідження показує, що кожен долар, вкладений у дошкільну освіту, приносить $13 дивідендів щорічно. Це довгострокова інвестиція, але в результаті вигідна всім – кожній дитині окремо та всьому суспільству в цілому. Проте станом на травень 2024 року понад 400 тисяч дітей раннього віку в Україні не мають доступу до очної дошкільної освіти. But UNICEF makes a significant impact in supporting education in Ukraine. UNICEF активно підтримує освіту в Україні, особливо під час війни. Що саме робить ваша організація для забезпечення безперервного освітнього процесу, особливо для найменших дітей? В Україні ЮНІСЕФ підтримує ранню освіту за трьома основними напрямками. Забезпечення доступу до дошкільної освіти через співпрацю з урядом, розбудова потенціалу педагогів та підтримку батьків, забезпечення необхідними якісними ресурсами та інструментами для залучення та підтримки навчання і розвитку дітей вдома та в дитячих садках або деінде. Так, доступ дозволяє дітям відвідувати дитячі садки, і ми в ЮНІСЕФ допомагаємо уряду на національному та місцевому рівнях. Ми проводимо ремонт укриттів, приділяючи першочергову увагу дітям та їхнім потребам. Ми також докладаємо зусиль, щоб забезпечити безперервну освіту для дітей віком 3-6 років у регіонах, де наразі дитячі садки закриті. Так, ЮНІСЕФ запровадив модель 2/2. У цій моделі діти можуть двічі на тиждень відвідувати двогодинні заняття, 2 по 2, в укриттях безпечних громадських місць, адже ми маємо гарантувати, що діти перебувають у безпеці.
Because we need to make sure that children are safe during those classes. Ці заняття зосереджені на соціально-емоційному навчанні, психічному здоров'ї та психосоціальній підтримці і проводяться підготовленими педагогами та психологами. Щодо другого пункту – розбудови потенціалу педагогів та підтримки батьків, ЮНІСЕФ допомагає навчити вихователів дошкільних навчальних закладів, як інтегрувати соціально-емоційне навчання у практику викладання. Ми також підтримуємо батьків у створенні домашнього освітнього середовища, адже розвиток не має бути обмежений лише дитячим садком. І це дуже важливо. Ми також допомагаємо їм вчитися розпізнавати ранні ознаки стресу у дітей та можливості звернення до відповідних служб підтримки. Поради гратися і не боятися, наприклад, допомагають батькам краще розуміти та підтримувати своїх дітей дошкільного віку. Надання необхідних високоякісних ресурсів та інструментів, про які я говорив, означає, що ЮНІСЕФ постійно створює альтернативні інструменти для батьків, вихователів та педагогів, які можна використовувати в дитячих садках, вдома та в інших місцях. Разом з Міністерством освіти та науки ми також розробили платформу NUMO. Це онлайн-садок, який став порятунком ще за часів, коли почалася пандемія COVID. І залишається важливим ресурсом для батьків, чиї діти не можуть відвідувати дитячі садки очно. Тут представлені навчальні та розвиваючі відео про навколишнє середовище, різноманітні експерименти та фізичні вправи для дітей віком від 3 до 6 років. Ми також маємо чимало ініціатив. З нещодавніх та, як на мене, дуже цікавих, проєкт «Іскорки суперсил». У форматі інтерактивної гри з казковими героями діти вчаться краще ладнати з однолітками та дорослими, розуміти їхні емоції, дізнаються більше про себе та навколишній світ. Цей проєкт охоплює цілу низку освітніх інструментів – від лялькового театру до розмальовок, мультфільмів та книжок із казками. Виглядає як казка для дітей. Дякую вам дуже за цю розмову. З нами був голова представництва дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде, і ми продовжимо.